Привіт, привіт, друзі! Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про таку інтелектуальну тему, як переваги та недоліки інтернету. Напевно, будь-хто з вас використовував це слово і взагалі цей інтернет у своєму повсякденному житті. І, напевно, жодного дня ми не уявляємо, як це не зайти в той самий соціальну мережу або в той самий пошукову систему і щось там пошукати, чи погуглити, чи пошукати взагалі цікавого. От, Сашу, давай поговоримо про плюси інтернету. Як часто ти користуєшся інтернетом? Як довго ти ним користуєшся і що ти там робиш в тому ж інтернеті? Я користуюся інтернетом з 5 років. Дуже мене батько. Мені дуже нравиться інтернет, тому що мені не потрібно виходити з дому та йти до магазину. Можна все заказати в інтернеті. Так, це також покращує життя, і взагалі ми можемо будь-яку послугу виконати за допомогою інтернету. Замовити таксі, подивитися, наприклад, що є в магазині, який асортимент товару. Також ознайомитися з якимись певними продуктами, що скільки коштує. Та й взагалі дуже багато замовити ті ж самі квитки на авіарейс або на потяг ми можемо за допомогою інтернету. Що ще можна зробити з інтернетом, такого корисного? Можна дізнатися, що робиться у всесвіті. Наприклад, що в Україні робиться. Можна дізнатися багато цікавого, наприклад, щось смішне. Подивитися якісь певні відео, або ті самі відео-уроки. Наприклад, я хочу навчитися урокам фотошопу. Так. Я відкриваю будь-яке посилання в інтернеті і вчуся, як цьому правильно робити за допомогою спеціальних відео. Ну, а також можна багато дізнаватися тих самих новин, або, наприклад, якою буде завтра погода. От, наприклад, скажу, моя бабуся довіряє більше інтернетові, а саме деяким сайтам. Яка ж буде завтра погода, аніж якимось засобам масової інформації, наприклад, тим самим газетам. Постійно вона мені телефонує і говорить, яка там буде завтра погода, чи малює дощ, чи ні. Ну і як ти вважаєш, от люди довіряють інтернету більше, чи може якось не варто довіряти інтернету? Довіряти інтернету у деяких випадках треба. Наприклад, якщо ти не знаєш, але якщо можна перевірити інтернет, якщо ти знаєш якусь річ, і ти вбиваєш у пошуку це в інтернеті, якщо воно говорить неправильно, значить ви знаєте, що це не треба, це погано, і можна сказати друзям, щоб вони не гуглили це. Або ми можемо навпаки почитати дуже багато інформації, наприклад, з певного ресурсу, з одного, з другого, з третього, і потім уже самі визначити, чи правильна ця інформація, чи неправильна. Тобто ми можемо самі розвивати своє мислення, так, і думати, що це може бути або так, або інакше. Ну, власне, інтернет інтернетом, але мало хто знає історію інтернету. Чи тобі відомо, як створився інтернет та коли ж він зародився? Інтернет зародився в 1994 році. Він слугував для зв'язку воєнної інформації. Але народ побачив, що це дуже гарно. І потребував, щоб це було для всіх, не тільки для воєнних. І саме з того моменту інтернет заполонив всю земну кулю. Наприклад, у 2004 році інтернетом пользувалось 3 мільйона користувачів, а у 2006-му вже 3 мільйона. А сьогодні, напевно, вже декілька мільярдів людей користуються інтернетом щодня або навіть щогодини. Докладніше історію інтернету дивимось прямо зараз. Сьогодні інтернетом користується чи не увесь світ. А чи відомо вам, хто його створив та яким був інтернет із самого початку? Це сталося 100 років тому в Америці. Саме тоді виникла ідея створити надійну комп'ютерну систему, яка б передавала інформацію на відстані. Цієї мети досягли, а таку систему назвали ARPANET, що є батьком сучасного інтернету. Саме завдяки зусиллям науковців відбувся електронний зв'язок між двома комп'ютерами. Так, за рік до ARPANET-у було підключено 10 тисяч комп'ютерів. Правда, багато. А коли комп'ютерів стало ще більше, то вирішили мережу перейменувати на інтернет. Як, ви не знаєте, що означає це слово? Інтернет у перекладі з англійської – міжмережжя. І це насправді найбільша у світі система сполучених між собою комп'ютерних мереж. Іншими словами, якщо у вас є інтернет, то ваш комп'ютер підключений до всіх інших комп'ютерів на планеті, а їх більше мільярду. Не випадково інтернет ще називають всесвітнім павутинням. Через 20 років після своєї появи інтернет став доступним суспільству. Користувачі могли створювати свої сторінки та веб-сайти у цій всесвітній павутині.
Ця мережа доступна нам не лише у комп'ютерах. Вийти в інтернет можна і з телефону чи телевізора. Друзі, дійсно дуже корисно. В інтернет можна вийти з будь-якого гаджету в будь-якій точці світу. Головне, щоб було взагалі підключення до цього інтернету. Те ж саме 3G чи Wi-Fi. І ви можете дізнатися будь-яку інформацію, будь-що вам зацікавить вас у інтернеті. От всі говорять, інтернет дуже корисний, без нього ніхто не може жити. А чи задмислювались ви взагалі, чи бувають якісь негативні сторони у цього ж інтернету? От, Сашо, як ти гадаєш, чим може зашкодити інтернет та чим він може бути поганим? Ну, я ж говорив, що можна заказати з дому їжу, наприклад. Але якщо я закажу з дому їжу, я не побачу друзів реальних. Я побачу віртуальних друзів, але не побачу реальних. Я не буду грати з ними в футбол. Я можу грати в віртуальний футбол, але це не може замінити реальне життя. Так, стосовно віртуального життя у інтернеті, нам відомо, що дуже часто ми спілкуємося з друзями у соціальних мережах замість того, щоб вийти на вулицю та пограти з ними, ну, на вулиці. Так. А ще, я знаю, є такі речі, які стосуються безпеки в інтернеті, що дуже багато шахраїв перебувають у цьому просторі. Що ти знаєш про це? Наприклад, віруси. Це, якщо є вірус на комп'ютері, це як у людини, він хворає. Ті, хто зробив вірус, вони бачать, що твориться на цьому комп'ютері. Вони можуть забрати гроші, які храняться на цьому комп'ютері, або стежити за вами. Чи знаєш ти, які правила, як себе вести в інтернеті? От виходжу я в комп'ютер, заходжу в інтернет. Що я маю знати, щоб не наткнутися та не натрапити на віруси або на якихось шахраїв? Ну, наприклад, по-перше, треба провірити силку. Посилання, оце так. Як, куди заходиш, так? Так. По-друге, якщо щось скачує, треба відкрити окно скачування і побачити. Може, ви скачували фільм, а там пішов браузер Amigo. Будь-які різні можна додатки завантажити, окрім того, і разом з фільмом. Це також можуть бути віруси. І по-третє, якщо ви побачили щось Amigo, це браузер Amigo, це вірусний браузер, який заразив пол світу. І оце можна запросто на свій комп'ютер або телефон спіймати дуже багато таких шкідливих програм. Так. Ну, і ще окрім того, дуже часто в інтернеті можуть просити ваш логін або пароль, або якісь навіть таємні там адреси, номери телефонів, ну і дуже багато іншої різної інформації, яку шахраї можуть використати в своїх цілях. Тобто, ні в якому разі не слід давати жодної інформації у інтернеті. Але можна, що у вас є антивірус. Якщо це програма погана, антивірус вас попереджує. Якщо ні, вона гарна, то антивірус пропускає її у комп'ютер. Дуже такі є програми, і, звичайно, антивіруси, і бувають і віруси-антивіруси, які, якщо ти скачеш антивірус, а це насправді може виявитись вірус. Тобто дуже треба бути пильним користувачем в інтернеті. А стосовно того, чи можна прожити без інтернету, як ти гадаєш? Якщо наші предки жили без інтернету, їм було дуже гарно. Чому ж ми не можемо прожити? Ти можеш хоча б один день прожити без інтернету? Чесно? Чесно. Я також не можу, оскільки, ну, по-перше, я там не граюсь, також використовую інтернет у робочих або в якихось певних цілях. Тож, без інтернету зараз, напевно, мало хто може прожити із людей, які дійсно використовують цей ресурс для своїх цілей. Ну, а що ж наші малята гадають, чи можна прожити хоча б день без інтернету? Дивимося просто зараз. Это где можно смотреть разные игры, мультики, кино, смотреть фотографии, видео смотреть. Изучение космоса, что делает, когда кошка просто прячется, что она там делает, что кошка может делать, что собака что способна. Можно по скайпу общаться. Интернет – это там, где все есть. Я вообще не смог без интернета. Интернет – это полезная штучка. Люди, один день без интернета. Я бы смогла один день.
без інтернету прожити. Ну, можна було, тільки тоді тобі треба було самому все рішати. Я б грала в старі ігри. Наприклад, переодівання принцес. Я взагалі не розумію, чому вони живуть без інтернету. Ні, я смог, тільки от весілля у мене не було б. Я живу без інтернету, і мені весело. Олександр, а що саме, ну, найчастіше ти дивишся в інтернеті чи робиш в інтернеті? Найчастіше я граю та дивлюся фільми. Останній фільм, який я подивився, це «Зверопо», це дуже гарний мультик. Тож, малята, можете і самі переглянути цей мультфільм. А що ти використовуєш для того, щоб дивитися, наприклад, фільми або мультфільми? Я знаю, що тримати, наприклад, той самий телефон чи планшет дуже незручно. Що ти, через який гаджет? Планшет. В мене спеціальний чехол, який є підставкою для цього планшету. Стосовно підставки, хочу і тобі, і вам, малята, сказати дуже такий є цікавий лайфхак. Підставка для смартфону або планшету. Ви можете таким чином поставити десь осторонь на столі або на поличці свій гаджет на цю підставку, розлягтися на дивані або на кріслі і насолоджуватись переглядом мультику чи фільму. Детальніше про цю підставку дивимося зараз. Чи знали ви, що Kinder-сюрприз має не тільки смачний шоколад та цікаву іграшку? З його пластикових футлярів можна робити чимало різних цікавинок. Так, наприклад, з такого футляру дуже легко зробити підставку для смартфону. Просто відкрийте кришечку, виріжте з пластику таку смужку, відріжте канцелярським ножиком та отримаємо такі дві фігурки з отворами. Підставка для вашого гаджету готова. Ще одним із варіантів підставки для телефону може бути наступна. Вам лише знадобиться лінійка та футляр від тік-таку. Відміряйте близько 3 см від краю коробочки. Нагрійте на вогні канцелярський ніж та розріжте футляр до поміченої лінії. Наступне – розріжте його навпіл та з допомогою наждачного паперу відполіруйте деталі, аби вони не подряпали ваш телефон. На лінійку нанесіть клей та закріпіть заготовки. Зручна підставка для смартфону готова. Тож, малято, який ми зробили висновок стосовно інтернету? Користь це або зло? Олександре? Ну, для мене користь, для кого зло? Наприклад, для моєї бабусі це зло. Вона вважає, що я цілий день провожу у цьому комп'ютері. І що я нічого не роблю. Чому ж? Я дізнаюсь дуже багато. Так що, пользуючи слушанням, передаю бабусі привіт, що це гарно, це непогано. Тож, друзі, і бабусі, і дорослі, хочу вам сказати, що інтернет – це як і корисно, так і погано, але те, що ви хочете звідти дізнатися, користь або зло, вирішувати саме вам. Тож, будьте добрими користувачами інтернету та користуйтесь тільки перевіреними мережами. До зустрічі! До побачення!